26 березня 2018 року. Женева, Швейцарія. Український олігарх Ігор Коломойський виходить з офісної будівлі у центрі Женеви. Коломойський прямує у бік п'ятизіркового готелю «Four Seasons», що розташовується через дорогу. Коломойського тут не бачимо, однак у вікнах ресторану помічаємо його бізнес-партнера та експівласника націоналізованого Приватбанку – олігарха Геннадія Боголюбова. Боголюбов спілкується з чоловіком. Впізнаємо екс-голову адміністрації президента та одного з найближчих соратників Петра Порошенка – Бориса Ложкіна. Помічаємо, що за одним столом з Борисом Ложкіним та Геннадієм Боголюбовим сидить ще один чоловік. Це олігарх Ігор Коломойський. У ресторані олігархи спілкуються з людиною з найближчого оточення президента Порошенка більше 2 годин. Всі троє залишають ресторан готелю. Без жодної охорони Ігор Коломойський, Геннадій Боголюбов та Борис Ложкін прогулюються вздовж Женевського озера. Олігархічна система, яка була збудована в Україні в 90-ті, зараз вона закінчується. Це об'єктивний процес. Вже більше 8 місяців український олігарх Ігор Коломойський не відвідує Україну. Тут, у Женеві, він облаштувався на початку 2000-х, в тому числі на випадок погіршення відносин з владою. Сюди, у Женеву, приїжджають представники української влади та опозиції вирішувати питання тоді, коли Коломойський не має змоги відвідати Україну. Офіс олігарха розташовується ось там, на вулиці Кьодімонблан. Через дорогу від того самого готелю, де за тисячі кілометрів від України без зайвих очей і відбуваються важливі розмови. За 4 роки перебування Петра Порошенка на посаді президента країни олігарх Ігор Коломойський вже вдруге більше як на півроку залишає Україну. Ну, скажімо так, до того, як задержали Орбана, у мене взагалі не було ніяких сумнівів, а зараз так, я не знаю, що там кого в голові, поэтому... То есть сейчас существует может... угроза какая-то? Не, я не знаю, есть, существует эта угроза или не существует. Це інтерв'ю Коломойський дав у Женеві у листопаді 2015 року, в період, коли вперше зіпсували стосунки між олігархом і президентом Порошенком. Тоді до Києва олігарх повернувся лише після піврічного перебування в Женеві. І саме тоді, у 2016-му, програма «Схеми» зафіксувала, як після проголошення Порошенком деолігархізації олігарх Коломойський таємно відвідує адміністрацію українського президента. Конспіруючись, кортеж олігарха зупинився за квартал від адміністрації президента. Для того, щоб потрапити на зустріч до Порошенка, Ігор Коломойський з одним охоронцем пересів зі свого авто до службового мікроавтобусу президентської адміністрації. Вже на ньому олігарха через бокові ворота завезли в АП. В такий самий спосіб Ігор Коломойський за 2,5 години повернувся до своєї автівки. А відомчий мікроавтобус, висадивши олігарха, повернувся до адміністрації президента. Ось як Петро Порошенко під час прес-конференції відповів тоді на питання про зустріч з Коломойським. Останнє питання, яке ми обговорювали, це була ліквідація податкової заборгованості і обговорення питання ліквідності і надійності роботи Приватбанку. Чому це відбувається? Тому що...
стабільність банківської системи і здоров'я Приватбанку є в переговорах з Міжнародним валютним фондом. А отже, президент підтвердив, що особисто вів перемовини з олігархом Коломойським щодо Приватбанку, який на той момент належав Коломойському і Боголюбову. Хоча питання функціонування банків не належить до повноважень і компетенції президента. Ось як тоді прокоментував зустріч президента з олігархом Борис Ложкін, який на той момент обіймав посаду голови адміністрації президента. На мой взгляд, президент може зустрічатися, в тому числі, з представителями бізнесу, і в этом нет нічого зазорного. Інформація об этой встрече вообще бы не просочилась, если бы не СМИ. В адміністрації президента нічого не скривають. А тривалу відсутність Коломойського в Україні навіть з точними термінами пояснив так. Місяців 5-6. Очевидно, я думаю, тому що йому подобається альпійський воздух і якісна вода, яку він п'є в Женеві. Саме Ложкіна тоді у ЗМІ називали одним з головних комунікаторів президента з українськими олігархами. В окруженні президента нет человека, который был бы таким хорошим, эффективным коммуникатором с олигархами, как вы. Ну, президенту решать, кто у него хороший коммуникатор. Виходить, що олігарх Ігор Коломойський не мав гарантій безпеки, тому півроку не з'являвся в Україні. А коли прилетів в Україну, то одразу мав зустріч з президентом УАП. Відтак, хто як не президент міг надати гарантії недоторканності олігарху для того, щоб він міг приїхати на перемовини? Київ, вулиця Володимирська. Ось у цій будівлі розташовується український офіс Ігоря Коломойського. За інформацією наших джерел, олігарх не з'являвся тут з липня минулого року. І наразі повертатись в Україну не збирається. Свою тривалу відсутність Коломойський погодився прокоментувати схемам телефоном. Я не живу в Україні. І потім його покидаю. Я живу в Женеві. А не приїжджаю, тому що так настільки загрузили мене всіми міжнародними судами, що нет времени. Дуже багато роботи з адвокатом. І, опять же, поїхати сьогодні в Україну було б верхня обдуманості, тому що мало ли що в голову прийде Нацбанку чи Приватбанку. Там, говорять, вони подадуть в суд, наприклад, і скажуть, що я їм там щось задовжав мільйон гривень. І я приїхати змогу, а уїхати не змогу вже. У грудні 2016 року уряд ухвалює рішення про передачу найбільшого банку України – Приватбанку – у власність держави. Хоча ще в червні президент Порошенко переконував, що ніяких загроз існуванню Приватбанку не існує, а ліквідність банку достатня. Заходів, які протягом останніх 2 років вживали приватні власники та топ-менеджери, виявилися недостатньо. Акціонери не знайшли ресурсів для виконання обов'язкової програми докапіталізації. Виникла пряма загроза як самому банку, так і всій банківській системі України. Тобто ви вважаєте безпідставним такий крок? 100%. Абсолютно незаконний, спровоцірований, в тому числі з політичними підтекстами. Там много різних інтересів, від кар'єрних зображень до бажання поживитися чужими активами. Кому-то, може, 1+1 захотілося забрати. Ще перед націоналізацією співвласники Приватбанку Коломойський та Боголюбов пообіцяли реструктуризувати кредити, які раніше надали пов'язаними з ними компаніями, про що свідчить лист на сайті Мінфіну. Утім, згодом, як твердять у Мінфіні, виконувати обіцяні зобов'язання колишні власники відмовились. Сума збитків, яка зараз встановлена в провадженнях Національного антикорупційного бюро, складає більше 150 мільярдів гривень. Це те, що було вкрадено вже після революції. Леву частину цих коштів становлять кошти, які були виведені з Приватбанку. Ви самі знаєте, що Приватбанк – це фактично фінансова піраміда, яка будувалася роками. І за день це неможливо розслідувати. Тому це розслідування йде. Справи, пов'язані з Приватбанком, розслідує не тільки НАБУ, але й Генеральна прокуратура. Вперше про це повідомив голова правління Приватбанку Олександр Шлапак. Нами було підготовлено подання до Генеральної прокуратури. Вони передані туди, і Генеральна прокуратура сьогодні відкрила кримінальні справи за статтею 218 і 220, вперше за статтею доведення банку до неплатоспроможності. А вже у лютому цього року Юрій Луценко в інтерв'ю виданню «Лівий берег» підтвердив, що Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов були допитані у багатьох обставинах, пов'язаних з приватом. А які саме до вас претензії мають правоохоронні органи і як ви ці претензії оцінюєте?
Но они пока, слава богу, не имеют ко мне претензий, пока мы только опрашивают как свидетелей. У свою чергу міністр фінансів Олександр Данилюк, починаючи ще з грудня 2017 року, заявляв, що відомство Луценка саботує розслідування. Затягується розслідування справ щодо дій колишніх керівників та власників Приватбанку. Так, державним банком Приватбанк було ініційовано порушення 5 кримінальних справ, що наразі розслідуються Генеральною прокуратурою України. Компенсувати витрати держави на порятунок тепер вже державного банку, каже Сергій Фурса, можна було б за рахунок інших активів колишніх власників. По-хорошому, держава має зараз прийти і забрати все, що має Коломойський Боголюб в Україні, щоб компенсувати витрати держави, платників податків, на націоналізацію банку. Але наразі в Україні жоден з активів Коломойського та Боголюбова не перейшов у власність держави. Так, наприклад, на початку березня цього року Нацбанк програв у господарському суді Києва колишнім власникам Приватбанку право забрати гірськолижний курорт Буковель. Коломойський в Україні вміє дуже добре працювати з судами. Ці суди виносять безглузді рішення дуже часто. Вони створюють ризики, створюють ситуацію, коли з ними легше домовитися, ніж це все вирішувати, тому що вони вміють працювати. А от за кордоном, схоже, процес пішов швидше, адже держава в особі вже націоналізованого Приватбанку подала позов проти Коломойського та Боголюбова до Високого суду Лондона з метою повернути кошти, які були, за їхніми даними, незаконно виведені з фінустанови. Можливе спостереження з Лондонського суду, як на мене, Коломойський реально боїться цього судового засідання і судового процесу. І на рішення судове в Британії, як на мене, він буде намагатися вплинути саме от українськими інструментами. Найпростіше саме генеральному прокурору підіграти Коломойському в суді. Тобто Юрій Луценко жодним чином не лобіює ваші інтереси, в тому числі впровадження Генеральної прокуратури стосовно Приватбанку? Так у нього нет шансів. Ми заінтересовані в об'єктивному, глибокому розслідуванні. Ми прежде всього. Була зустріч генерального прокурора з Коломойським у Амстердамі. Чи можна вважати таку зустріч конфліктом інтересів для генерального прокурора? Це відбулося, здається, в листопаді до грудневого рішення, ключового рішення, яким Лондонський суд постановив заморозити активи по всьому світу. Я вважаю, що є підстави думати про домовленість, спробу домовитись Коломойського Луценка. Скоріше за все, вони намагалися домовитися, щоб взагалі цього судового рішення не відбулося. Ось, і в певний момент Луценко почав кримінальне провадження стосовно аудиторів і юридичної фірми, які були найняті державою для того, щоб зібрати докази і передати їх в суд. Пізніше Юрій Луценко у коментарі TSN.ua, яка входить до медіа-імперії олігарха Коломойського, пояснив: літав до Амстердама на медичну діагностику, гуляв містом, випадково зустрів Коломойського. Зустрітилися совершенно случайно, хоча дійсно це звучить смішно. Ну, іноді так буває. Общались минут 5-7. Судовий процес Приватбанку проти Коломойського та Боголюбова у Лондоні триває і досі. Він почався з всесвітнього арешту активів колишніх співвласників. Суд також встановив ліміти на особисті витрати – 20 тисяч фунтів стерлінгів на тиждень для кожного. По-моєму, цей ліміт 20 тисяч фунтів, але я його не просто дотримуюсь, я його навіть не реалізую. Я не мав стільки грошей потратити в неділю. Це в неділю. Я стільки грошей не трачу і не втратив раніше. 13 лютого 2018 року, Женева. 55-й день народження Ігоря Коломойського. В Женевському аеропорту вже стоїть літак народного депутата та співголови депутатської групи «Відродження» Віталія Хомутинніка. Також помічаємо тут літак, яким користуються бізнесмени «Брати Суркіси». Ввечері того ж дня до Женеви прилітає донедавна російський, а нині український бізнесмен Павло Фукс. Помічаємо, як він прямує до готелю Four Seasons. Услід за ним до готелю приїжджає народний депутат Віталій Хомутинник. Бачимо тут також Володимира Зеленського, шоумена та керівника студії «Квартал 95», яка співпрацює з телеканалом Коломойського.
Проте основне святкування відбувається в іншому закладі. Знайти його нам вдається за допомогою фото гостей в Інстаграм. Ми приїжджаємо у ресторан «Парк Дезовів» на березі Женевського озера. Гості майже розійшлись. Помічаємо тут екс-заступника колишнього губернатора Дніпропетровської області Коломойського Святослава Олійника та народного депутата від групи «Відродження» Євгена Геллера. Пізніше ми звернулись до адміністрації ресторану з проханням порахувати, скільки коштуватиме відзначити свято в такому ж форматі, як 13 лютого, коли святкував Коломойський. Натомість адміністрація ресторану надіслала нам такі дані. Святкування дня народження Ігоря Коломойського було розраховане на 100 гостей. Вартість харчування гостей та обслуговування офіціантів склала 23 175 швейцарських франків. Особа, на ім'я якої замовляли свято, мала те саме прізвище, що й сестра Коломойського. Виходить, що святкування дня народження без спиртних напоїв обійшлося, якщо у перерахунку на британську валюту, у 17 тисяч фунтів стерлінгів, що на 3 тисячі фунтів менше тижневого ліміту Коломойського, відповідно до рішення Високого суду Лондона. Однак, схоже, що розраховуватись могла сестра Коломойського, оскільки саме її прізвище зазначено у листі, який ми отримали від адміністрації ресторану, а тому ця сума, скоріш за все, могла бути не врахована у особисті витрати олігарха. У нас є інформація про те, що тільки оренда ресторану і харчування вартувало 23 175 франків, що, якщо конвертувати, це 17 тисяч фунтів. Це де без... В цю суму не враховані спиртні напої, а це просто оренда ресторану і харчування. Тобто ви стверджуєте все одно, що ліміт ви не перевищуєте. Так, 100% я вообще даже не потратил ни одной копейки. Угу. Лимит не был перевищен, второе сплачивал не я. Угу. Кто из членов вашей родины? Ну, а может, друзья скинулись, я не знаю. Не дам господину Порошенко, как основному заказчику там, или бенефициару этого лондонского суда, такого шанса, чтобы он порадовался, чтобы я получил там неуважение к суду. Чи може саме Борис Ложкін виконувати функцію переговорника і представляти інтереси президента Порошенка під час перемовин з колишніми співвласниками Приватбанку Коломойським і Боголюбовим? Адже зустріч Ложкіна у Женеві відбулася одразу з обома колишніми співвласниками Приватбанку. Я вмію керувати великими системами. Я антикризовий менеджер. Високу посаду Борис Ложкін отримав у 2014 році. Тоді Петро Порошенко після перемоги на виборах призначає свого близького товариша на посаду голови своєї адміністрації. Моя задача – це вистраювати конструкції, які необхідні для забезпечення ефективної діяльності президента. У 2016 році, майже через два роки, Борис Ложкін йде з посади. Я вдячний президенту за цей неймовірний досвід. Борис, я дякую тобі. Я впевнений в тому, що більше як два роки тому я не помилився, оцінюючи надзвичайно ефективні менеджерські якості Бориса Євгеновича. Президент одразу призначає Ложкіна секретарем Національної інвестиційної ради та своїм радником. От тільки чи припинив Борис Ложкін вибудовувати конструкції, як він зазначав, для ефективної роботи президента і після того, як залишив посаду голови АП? У лютому цього року Борис Ложкін максимально дистанціювався від президента, залишив посаду секретаря інвестиційної ради та, за словами його прес-секретаря, припинив бути радником президента. За інформацією джерел програми «Схеми», саме Борис Ложкін літав з президентом Порошенком на різдвяний відпочинок на Мальдіви. Хоча сам Ложкін це спростував, а президент питання про ймовірний спільний відпочинок проігнорував. До президентських виборів в Україні залишається менше року. Згідно з останніми даними опитування Київського міжнародного інституту соціології,
Якби вибори відбулися у лютому цього року, Петро Порошенко опинився би лише на четвертому місці, поступившись Тимошенко, Ляшку та Гриценку. Для того, щоб переобратися вдруге, Порошенку, схоже, вкрай важливо, аби центральні телеканали, підконтрольні українським олігархам, обмежили критику діючої влади або зосередились на її досягненнях. Це корінь всіх, многих проблем, це, скажімо так... Ну, моїх, це один плюс один. Один плюс один. Про що саме говорив один з найближчих соратників президента Борис Ложкін та олігархи Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов того вечора у Женеві у ресторані готелю «Four Seasons» – невідомо. Мова могла йти про медіапідтримку в обмін на збереження активів чи сприяння у вирішенні справ в українських судах. Приїжджали господин Ложкін, господин Боголюбов. Вони старі друзі, давні друзі. Крім того, вони були партнерами. У них є що обсуждати, о чому розмовляти. І вас покликали? Так, я, що значить, мене покликали. Ну, якщо вони мали... Я присоединився к ним, когда они пошли ужинать. Естественно, говорили об украинских реаліях, о політиці говорили, о перспективах, о том, що Петр Алексеевич никогда не будет президентом Польши. Рассказывал о том, как бегут все от Петра Алексеевича Порошенко, как уже думают, как от него быстрее куда-то запрятаться, как бы не остаться на этом корабле и не врезаться в этот айсберг. Мы приехали до офиса Бориса Ложкина. Доброго вечера. Радіо «Свобода», програма «Скайпа». Борис Євгенович, стосовно Коломойського, хотів вам написати. Борис Євгенович. Это не была встреча бизнесменов, как вы сказали, которые не ездят в командировку в Украину или не посещают Украину. Но это были украинцев, живущих в Женеве, с человеком, который приехал с большой земли. Из уточнения президента Порошенко. Да, из уточнения президента Порошенко, но который уже не является ближайшим уточнением президента Порошенко. И, по-моему, старается дистанцироваться от этого уточнения. Дистанціюватися від Петра Порошенка Борис Ложкін почав два місяці тому, коли президент вивів давнього товариша зі складу інвестиційної ради. У лютому цього року телеканал «Аль-Джазіра» стверджував, ніби Порошенко звільнив Ложкіна за кілька годин після того, як журналісти сконтактували з ними щодо розслідування про отримання обома десятків мільйонів доларів від угоди при продажі УМХ бізнесмену Сергієві Курченку у 2013 році. За даними джерел програми «Схеми», Борис Ложкін дистанціюється від президента лише публічно, не публічно залишаючись впливовим представником президентської команди. Також ми надіслали запит президенту з питанням, чи уповноважував він Бориса Ложкіна проводити перемовини від його президента імені. Але той факт, що саме представник оточення президента приїхав до Женеви на зустріч, а не навпаки, може свідчити про те, що діюча влада зацікавлена у домовленостях з Коломойським не менше, аніж Коломойський зацікавлений у збереженні власних активів та особистій недоторканності. Нині український олігарх Ігор Коломойський мешкає тут, у Женеві, у квартирі ось у цьому будинку на набережній Вілсон, біля Женевського озера. Будинок на березі цього озера, де олігарх, за інформацією ще журналіста Сергія Лещенка, мешкав на початку 2000-х, знаходиться у 30 хвилинах їзди на автомобілі від Женеви, вже на території Франції, і наразі закритий. Протягом кількох днів ми не помітили там ані Коломойського, ані членів його родини. Офіс Коломойського знаходиться неподалік від квартири у Женеві, де він мешкає. Серед візитерів тут можна побачити соратників олігарха. Наприклад, позафракційного народного депутата Олександра Шевченка. Коли я приїжджаю, наприклад, до доньки, вона там з 2010 року вчиться, завжди, коли буває, зустрічаюсь з нею, заходжу в офіс. Я, чесно кажучи, цей раз зайшов, привітався, хвилин 10 поговорили там про різну там політику, про справи, про праймеріс. В принципі, я навіть не знав, є він в офісі чи нема. На відміну від України, тут, у Женеві, Ігор Коломойський, схоже, не має ані охорони, ані автівок супроводу, як і Геннадій Боголюбов. На відміну від України, тут, у Женеві, не потребують охорони ані народний депутат Віталій Хомутиннік, ані бізнесмен Павло Фукс, якого в Києві охороняють поліцейські з автоматами, як і Борис Ложкін. На відміну від України, тут, на березі Женевського озера, можна відкрито вести важливі для України перемовини. Перемовини, про які ніхто з українців ніколи не дізнається. Майже ніхто.
Хто із оточення президента веде чи намагається вести з вами перемовини від президента? І чи намагається взагалі? Намагається, ну, зараз ми оставимо це за скобками сьогоднішнього інтерв'ю.